Сьогодні в реаліях воєнного часу працівникам культури довелося трошки переформатувати свою роботу і працювати дещо в іншому напрямку. Наші будинки культури, на базі їх сьогодні створені такі волонтерські центри, центри гуманітарної допомоги, де приймають одяг, приймають продукти харчування для переселенців з інших територій нашої країни. Також і волонтери, і наші працівники плели маскувальні сітки. Наші бібліотеки зараз працюють з переселенцями, видають книжки, проводять заняття різних своїх клубів за інтересами, любительських об'єднань і для містян, щоб підняти дещо їх дух, і для переселенців з інших міст нашої країни. Також дуже багато людей звертається, де можна зайняти дітей чимось, творчістю якоюсь. От, також є заяви і звернення до наших музичних шкіл. Міський краєзнавчий музей також відкриває двері для відвідувачів з інших країн, з гарячих точок нашої країни, і проводять екскурсії, де розповідають про наше місто. Але ж все рівно культура, вона теж допомагає, вона теж надихає. І от хочеться, ми весь час думали, щоб все ж таки засобами культури якось підняти дух і наших захисників, які дійсно зараз, ну, величезний подвиг здійснюють. Вони захищають нас, вони, ну, віддають всі сили. Хотілося б дійсно підтримати їх морально, підтримати морально наших смілян, які, ну, теж падають духом від того, що вони бачать, від того, що вони відчувають, від того, що бачать по телевізору, від оцих звуків постійних сирен. І ми вирішили провести такий творчий марафон. Думали, як його назвати, ну, зараз якби на слуху у нас «Все буде Україна». Дійсно, ми віримо, що Україна переможе, що все у нас буде добре, що ми всі об'єднаємося і наші зусилля направимо на нашу перемогу. І ми хочемо теж підтримати піснею, підтримати музикою наших смілян і наших воїнів. Тому започаткували такий марафон, ми назвали його «Все буде Україна». Наші творчі сміляни, і дітки, і дорослі, колективи, і окремі виконавці, вони записують на відео свій музичний номер, вони посилають меседж і якісь побажання нашій країні, нашим смілянам, нашим воїнам. Є люди, які тимчасово були вимушені виїхати із-за межі нашого міста, але ж вони продовжують займатися, дітки продовжують займатися музикою онлайн, в онлайн-режимі. І люди, які творчі, можливо, які проживали, які народилися в місті, але зараз проживають теж в інших країнах за кордоном, вони теж захочуть прислати і підтримати. Це будуть музичні вітання, ми так думали, що це буде пісня, це буде музичний якийсь твір, це може бути вірш. От. І потім ми це все об'єднаємо. Також є люди, які приїхали до нас, і вони теж можуть, вони теж творчі. Вони також можуть записати це відео. Ну, звичайно, ми не можемо це провести в режимі офлайн або, ну, як зазвичай, зібрати людей чи на площі, чи в закладі культури, тому що зараз не той час. І ми проведемо це в онлайн-режимі, зберемо, обробимо дані матеріали. Ми відкрили електронну пошту, це все буде ukraina@gmail.com, і на цю адресу всі надсилають нам свої музичні ролики. От, так ми вставили начебто термін до 10 квітня, але думаємо, що можливо, якщо, ну, все-таки будуть ще бажаючі, тому що і телефонують, і питають, якщо будуть бажаючі, можливо, ми трошечки продовжимо, в принципі, це терпить. Можливо, ми будемо трошечки кидати окремими номерами на телебачення чи в інтернет, а потім вже проведемо його як марафон. Умови цього конкурсу ми перекидаємо
передали тільки своїм закладам культури, а вони вже працюють із виконавцями, із колективами, з керівниками колективів і з тими людьми, які вони знають. Ну, взагалі, ми можемо розмістити розмістити або на сайті міської ради, на сторінці Facebook відділу культури, і телефон мій, можна звертатися за довідками, або хто хоче узнати умови, то можна звертатися до мене особисто. Мій номер 093-366-9079. Телефонуйте і разом переможемо. Все буде так. Створимо марафон і наблизимо якимось чином також і ми тим, чим ми вміємо, наблизимо нашу перемогу. Все буде Україна.